Наполегливі тренування та віра в себе. Молодий тандем прикарпатського кінолога та німецької овчарки здобув першість на третьому відкритому чемпіонаті з багатоборства і службовими собаками у Дніпрі. Старший інспектор кінологічного центру ГУ НП в Івано-Франківській області Тарас Кавацюк разом із Альмою набрали у підсумку 391 бал із 400 можливих. Каже, протягом змагань зберігав концентрацію та спокій. Перший день це була смуга перешкод і загальний курс дресировки. Другий день – слідова робота, виборка речей, виборка людей, пошук гільсі. На третій день – затримання умовного правопорушника. Виходив спокійно, це дуже помогло, бо ми так йшли впевнено. Ну, ми думали, так, як буде, так і буде. Я виходив собі впевнено, я не хвилювався. Вже хвилювався, коли вже рішалося за перше місце. Для Альми такі чемпіонати не нові. Минулого року вона посіла 11-те місце. Заступник начальника кінологічного центру поліції області Руслан Третяк розповідає, такий результат став приємною несподіванкою, адже тренування собаки відбувалось без відриву від служби. Ми не могли надати якісь лишні дні вихідних і так далі, тому що ця собака їздила на виїзди разом з кінологом. Після виїздів залишався він з цією собакою після зміни, тренував її. Але так як в нас ця підготовка йшла планово цілий рік по п'ятницях на заняттях, то нам достатньо було одного тижня в кінці, щоб ми вже більш детально зайнялися її підготовкою і вона виборола це місце. На Прикарпатті чемпіони України привезли 5 кубків, грамот та медалей. Максим Веприк, Віталій Магалатій, телеканал 402.